Температурний скринінг, маски, рукавички та навіть власні ручки. Саме так проходять вибори у селищі Диканька. Сьогодні ми сюди завітали, аби побачити, як голосують в умовах коронавірусу. При вході на дільнично-виборчу комісію у Диканці всім виборцям вимірюють температуру. Заходять до приміщення по черзі, не створюючи натовпу. На дільниці є антисептики, щоб обробити руки, та навіть кабінка для людей із підвищеною температурою. В основному йдуть в масках, беруть свої ручки і дотримуються. І ми поставили для дезінфекції рук, то всі руки обробляють. Ну, я думаю, дотримуються. Коврики в нас є, все. І люди, я бачу, дотримуються. В основному всі в масках. На дільниці зізнаються, бюлетні отримували ще й вчора ввечері. Бюлетні отримали всі у тій кількості, які нам треба, ну, згідно напису на пачки. Зіпсованих, там порваних якихось не було, всі однакові по кожному виду виборів. І також одне єдине, що ми отримали їх просто невчасно. Ми отримали просто дуже пізно вчора. На цьому дільнично-виборчому окрузі зареєстровано 1980 людей, але станом на 15-ту годину прийшли проголосувати лише 480 виборців. На іншій дільниці у селищі Диканька також із дотриманням усіх санітарних норм та без порушень виборчого законодавства голосують виборці. На даний час і на протязі цього дня у нас ніяких порушень не було зафіксовано. По списку виборців у нас 1717, на даний момент прийшло 553. На виборчих дільницях зізнаються, явка виборців занадто мала – близько 25%. Євгенія Манич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».